тільки 6 із понад 600 садочків мають бомбосховище. Що то за відеонагляд за мільйон гривень планують у сквері у Виноградові? Кардинально вплинути на всю систему політичної боротьби, обшуки у русі підтримки закарпатських військових, про переселенців, які займалися грабежами. Вдалося зібрати понад 2 мільйони доларів. Тема Угорщини для Закарпаття дуже важлива. Правду кажу? Доброго дня, друзі! З вами Василь Кіш з вільним таким авторським оглядом основних подій та настроїв, зосереджених на Виноградівщині і Закарпатті. Для старту прошу внести ваш авансовий платіж, тобто поставте лайк, щоб підказати соцмережі, що це якісне відео, яке варто рекомендувати. Дуже гостро постала тема про дитячі садочки. У соцмережах піднімають питання, обмінюються думками і проводять опитування. Коли у місцевій якісно модерованій групі взяли участь майже 1000 учасників в відкритому голосуванні, це вже близьке до репрезентативної соціології. І ми бачимо результат майже як на виборах президента. Понад 72% проголосували за відновлення садочків, а близько 25% проти. Абсолютно однозначний сигнал для влади. На тему садочків записав розмову з директоркою департаменту освіти облдержадміністрації Мар'яною Марусинець. Говорили десь півгодини, і усім, хто хоче більше вникнути у тему, рекомендую подивитися увесь запис повністю. Якщо вам важко знайти на Ютубі чи на сайті «Голос Карпат», напишіть мені, я пришлю посилання. Який акцент з цієї розмови я хочу виділити? Тільки 6 із понад 600 садочків мають бомбосховище на Закарпатті. А скільки працюють? В області зараз відновили майже 75-78 закладів. Так, всі заклади дошкільної освіти працюють в місті Мукачеві. Короткотривале, будемо казати, перебування дітей в закладах дошкільної освіти. Ми рекомендували і в Хусті, і в Береговій, і в Батіві, і в Кольчині, і в Оноківській територіальній, і в Причині, і в Пітерфорській, і в Рахівській, і на Чинодіївській. Тобто ми поступово відновлюємо в залежності від ситуації, в першу чергу. У цій темі є багато відкритих питань, ризиків і складних. Але саме в такий кризовий час і потрібні керівники на місцях, які вміють знаходити ефективні, неординарні рішення, проявляють проактивну позицію і не бояться брати на себе відповідальність. Потреби громади, потреби батьків, так, це все залежить від засновника. Власне кажучи, засновник відповідає за збереження отої гармонії, про яку говорив. Оскільки говорили про громадську думку щодо відкриття садочків, то не можна не згадати про опитування уже в додатку «Дія». Міністр Монастирський за дорученням президента запитав нас, простих громадян, чи готові ми до дозволу на носіння вогнепальної зброї. І мене зацікавило не так саме запитання, як те, яким чином воно було задане. Адже практично відбувається референдум одним кліком. Держава у смартфоні, на мою думку, один з найуспішніших проєктів, який виводить нас у топ на світовому рівні. Звичайно, постануть питання довіри до цифрових результатів та ризиків маніпуляції ними. Але ж і на класичних виборах, погодьтеся, на бюлетенях ці питання так само ставилися. І найважливіше те, що онлайн-опитування – це передвісник онлайн-виборів, до яких, я думаю, влада готується. І це може кардинально вплинути на всю систему політичної боротьби, у тому числі на 500-гривневі сітки підкупу на виборах, які, я вважаю, принесли нашій країні не менше шкоди, аніж окупанти. Правду кажу? Що то за відеонагляд за мільйон гривень планують у сквері у Виноградові? Це питання надійшло до мене після першої програми, де я робив огляд бюджету Виноградова під час війни. Хто не дивився, подивіться, щоб знати, чого чекати. А зараз давайте разом глянемо на цифри. Дійсно, важко уявити, як можна витратити мільйон гривень на звичайне відеоспостереження і яка доцільність таких витрат. Одна камера з усім необхідним, наприклад, коштує в середньому 5 тисяч гривень. Де в одному скворі хочуть встановити 200 камер? Чи це камери якісь дорожчі, суперсучасні, може із штучним інтелектом, якому так не вистачає нашій громаді? Щось явно не сходиться у цій математиці, і я сподіваюся, буде надане якесь логічне пояснення цьому. І краще б зменшили витрати на відеоспостереження, а зекономлені кошти направили, наприклад, на систему поливу газонів у сквері, тому ж таки, які зараз схожі на стихійний пляж на Тисі, де росте хіба що бур'яни з намулу.
І ще одна тема, якої торкався в першій передачі. Не встиг я в попередньому записі розповісти про відсутність коштів на ремонт доріг, як за кілька днів по вулиці Мала Польова вже почала працювати дорожня техніка. Загалом у бюджеті дійсно не передбачені кошти на середній, поточний, а тим паче капітальний ремонт доріг. Однак раніше були виділені 6 мільйонів гривень на звичайне поточне утримання. Левова частка цих грошей ще є, і наприкінці травня казначейство нарешті дозволили фінансувати ці видатки. Роботи виконуються по об'єктно в межах 50 тисяч. Таке латання ям – це, звичайно, недовговічно і, звичайно, непрозоро з усіма ризиками відповідними. Але якщо стелити асфальт наразі нереально, то ямковий ремонт – це вже хоч який спосіб не дати просто розсипатися дорожньому полотну. Дуже резонансна тема – обшуки у русі підтримки закарпатських військових, найбільшій волонтерській організації краю. Хочу підсвітити деякі моменти. По-перше, вклад волонтерів у обороноздатність країни дуже вагомий. Звичайно, не всі волонтери – ангели, але якщо влада просить консолідуватися, утриматися від критики у свою адресу на час війни, то це тим більше стосується волонтерів. Наїжджати на них – це гірше, ніж кричати про зраду в органах влади. По-друге, є інший бік. Якщо правоохоронці до них поступила належним чином оформлена інформація, яка потребує перевірки, ну вони не мають права, вони зобов'язані її здійснити. Тим більше, що уже раніше ютуб-оглядачами з мільйонними переглядами піднімалося питання про, мовляв, те, що гуманітарку продають, розкрадають, і це зумовлює зменшення її потоку в Україну. Можливо, хтось у владних кабінетах так і подумав. Давайте проведемо обшуки, покажемо контроль, перевірку найбільшої волонтерської організації в Закарпатті, а далі скажемо, все вивчили, фактів зловживань немає, можна довіряти, надсилайте ще. Що ж, у такому випадку правоохоронці мали б поводити себе з волонтерами як із рівноправними громадянами, а не як із рецидивістами злочинних груп. А за словами Галини Ярцевої, увірвалося 25 співробітників органів без документів. Це було здійснено нагло і під тиском. Нашого волонтера протримали з піднятими руками хвилин 20. Була необхідність перевірки певних відомостей щодо можливого продажу гуманітарної допомоги, тобто тієї, яка мала би за потребами передаватися безоплатно, без жодних коштів. І також це було здійснено з метою виявлення певних речей, які можуть бути доказами. В цій історії для мене головним є не сам факт проведення обшуку, а його спосіб – тональність. Як би не було подальше розгортання скандалу, а тим більше оголошення підозри волонтерам, я вважаю дуже малоймовірним. Тому що банально ні владі, ні волонтерам, ні армії, тим більше це не вигідно. Не потрібно це нікому, хіба що силам, які працюють на дестабілізацію. Змусив занервувати і гучний вибух, ударну хвилю, від якого було чути всім Виноградовим. Звичайно, перша думка – люди боялися попадання ракети. Однак ні залишки снаряду, ні осколки не виявлено, тому далі озвучувалася версія про вибух газу. Але і вона вмотивовано ставиться під сумнів. А юнак, який винаймав житло у зірваному будинку, загинув. 21-річний хлопець із Тернопільщини отримав опіки несумісні із життям. Це і 90% згорілої шкіри, і опіки легенів, множинні переломи і відірвані кінцівки. Його не вдалося врятувати, навіть оперативно доставивши в опіковий центр у Берліні. Співчуття його рідним, а слідчим – успіху у розкритті обставин цієї трагічної і дуже таємничої історії. Натомість поліцейські швидко розкрили іншу справу – про переселенців, які займалися грабежами. Я активний прибічник ідеї надавати прихисток і влаштовувати житло для наших людей. І далі закликаю поселяти, надавати за адекватною ціною в оренду і в будь-який інший спосіб допомагати вирішувати житлові питання для наших співвітчизників, яких війна прогнала з рідного дому. Але також закликаю обачно відноситися до гостей, фіксувати документи для того, щоб бути впевненими, що поселили людей з чистими намірами. Ось днями поліцейські затримали 31- та 34-річного переселенців з Харківщини. Вони пограбували жінку у Мукачеві. Потерпіла поверталася додому, коли просто на вулиці до неї підійшли двоє грабіжників та зірвали золоті прикраси. Грабіжники були раніше судимими. Їх розшукали у Виноградові. Уроженець з міста Харкова, временно проживає у Виноградові, садив три епізоди, сорвав цепочки. Первый эпизод 14 числа, второй 16 и третий сегодняшним днем. Чистосердечно раскаиваюсь. Прошу понять и простить.
викликала значний ажіотаж і інформація про введення в Угорщині стану надзвичайної ситуації внаслідок війни в Україні. Однак не всі знають, що схожий режим надзвичайної ситуації в Угорщині був і раніше, через коронавірус. Однак його термін дії спливав, а режим надзвичайного стану взагалі він вигідний будь-якій владі, в будь-якій країні, тому що розширює повноваження. Ось угорці й змінили попередній ковідний надзвичайний стан на новий надзвичайний, викликаний війною в Україні, і зберегли для уряду Орбана повноту влади. До слова, Угорщина не одна така в рішеннях. Наприклад, у Чехії режим надзвичайного стану був введений ще в березні, теж через мігрантів з України. Взагалі тема Угорщини для Закарпаття дуже важлива. Адже закарпатські угорці – це корінні жителі, для яких ці землі є рідними вже тисячу років. Тут їхній дім, наші спільні корені, і почуватися вони мають тут як вдома. Це не завжди розуміють центральні ЗМІ, викликаючи хвилю неспокою на традиційно толерантне Закарпаття. Зважаючи на складні відносини Будапешта з Києвом та іншими столицями, у центральних ЗМІ іноді відбувається перегин із негативом і недовисвітлення позитивних складових цих стосунків. Тому ми на «Голосі Карпат», наприклад, запровадили спецтему «Угорщина – добросусідство», щоб підсилити позитивний творчий контекст заради збільшення взаємодопомоги і взаємодоброзичливості тут, у нас на Карпатті, на Срібній землі. До речі, у Будапешті зараз ще знаходиться відомий для багатьох хлопчик-герой Павлик Мотичка. На позитивній новині про нього хочу завершити сьогоднішній огляд. За долю цього, ще донедавна смертельно хворого хлопчика із Сеневера переживали тисячі краян. Але уже місяць, як він отримав найдорожчі у світі ліки – Золган СМА. Батькам і волонтерам вдалося зібрати понад 2 мільйони доларів, щоб врятувати життя сина. Хочу просто зачитати пост його мами. Ми вперше почали не боятися за його життя і за те, як зберемо кошти на його порятунок. Після отримання укольчика Павлюшка став зовсім іншим. Він почав краще говорити, став більш сильніший, і його м'язи вже не такі слабкі, як були раніше, і став багато капризувати. Зараз ми ще знаходимося у Будапешті, там, де Павлюшка отримав укольчик. Кожного тижня здаємо контрольні аналізи та проходимо контрольне обстеження. Аналізи у Павлика, можна сказати, що в нормі. Є, звісно, деякі нюанси, але лікарі кажуть, що Павлюшка сильний і що він обов'язково справиться. Я від усього серця ще раз всім вам дякую за порятунок Павлика. Павлюшка передає всім вам привіт і шле повітряні поцілунки. Друзі, залишайтеся небайдужими, продовжуйте благодійність, незважаючи на обшуки чи шанси близькі до нуля. Це особливо важливо зараз, у час війни, допомагаючи іншим, знаходяться сили і для себе. Якщо ви у Виноградові, приходьте у парк Перені 1 червня о 16:00, там буде День захисту дітей, буде багато атракцій. Ну а якщо цей ефір був для вас пізнавальним, корисним, щедро поставте лайк, задавайте питання, підкажіть мені в коментарі ідеї, теми для наступних оглядів. З вами був Василь Кіш. До зустрічі!